Запоріжжя зазнало звірячого удару. Росіяни випустили по місту 6 ракет. 2 з них поцілили у багатоповерхівки. Одна ракета дивом не розірвалася і стирчить з даху будинку. Інша знищила цілий під'їзд багатоквартирного будинку. Місцевий волонтер Станіслав Суйков показав, на що руський мір перетворив його оселю. Дивіться. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут. Вона фарбуватися почала. Саду перевела. На цей час одна жінка загинула. Постраждали щонайменше 32 людини. 27 звернулися до медиків у лікарнях Запоріжжя, повідомляє міська влада. Травмовані 3 дітей, 11 дорослих у шпиталені, із них 4 у важкому стані. Уже почало все сипатися на мене. Все сипеться, все падає. Та мені треба було хоч як-то потім спускатися. Одну двері прийшлось вибити ногою. І потім спускався по руїнам уже. Квартири нет, балкона нет, нічого нет. Під удар потрапив і острів Хортиця. Цілком очевидно, що російські окупанти завдали хаотичних ударів по житловій забудові. Міська влада попереджає, жертв, ймовірно, ставатиме більше. На місці трагедії працюють рятувальники та всі комунальні служби Запоріжжя. Президент України поспілкувався з воїнами на найтяжчій ділянці фронту. На Бахмутському напрямку Володимир Зеленський говорив про становище на полі бою, подякував оборонцям за захист України та нагородив героїв. Складна доля, але така історична – захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний кожному і кожній. Хто захищає, також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на Сході, в цілому на цій війні. У кількох кілометрах звідти пекло. Однак британська розвідка прогнозує можливе послаблення російського наступу на Бахмут. Це частково пов'язують з перекиданням окупаційних сил на інші напрямки. У Міноборони Сполученого Королівства помічають локальні контратаки українських воїнів, щоб послабити тиск на дорогу до Костянтинівки, яка є шляхом забезпечення фортеці. При цьому захисники цілодобово відбивають російські атаки на Бахмут і передмістя, кажуть у Генеральному штабі. Тривають вуличні бої, ворога зустрічають буквально з кожного вікна. Go. Окрім Бахмута, російські окупанти шукають прогалини в українській обороні на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, кажуть у Генеральному штабі. Наші авіатори завдали 6 ударів по районах зосередження окупантів, а гармаші та ракетники уразили склад боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та ще один важливий об'єкт росіян. З води та неба атакували Севастополь в районі Південної бухти. Окупаційна влада одразу заявила, що Чорноморський флот та протиповітряна оборона відбили атаку дронів. Однак потужні вибухи, які розбудили містян у досвіта, аж ніяк не схожі на роботу ППО.
Морський транспорт призупинив роботу. Рейд перекрили. Пасажирські катери тимчасово замінили автобуси, якими возили людей з південної та північної сторони. Це в окупантів називається «без паніки та все під контролем». А в Москві навіть вигадали героїчну історію про двох військових дівчат, які на скаку зупинили українські дрони. Я хотів би дати поручення представити дівчат наградам. И, соответственно, в соответствии с нашими решениями, выписать денежную премию за уничтожение объектов противника. Точних даних про завдані збитки поки немає. Але в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що після чергової бавовни у Севастополі подалі від бухти в море вивели два ракетоносії Чорноморського флоту із загальним залпом 16 ракет. Загалом її угрупування у Чорному морі збільшилося удвічі. Минулого разу російський флот у Севастополі зустрічався з морськими дронами наприкінці жовтня минулого року. Було атаковано фрегат «Адмірал Макаров». Цей корабель став флагманом Чорноморського флоту після того, як ВМС України знищили ракетний крейсер «Москва». Окупанти не визнали ураження саме цього корабля, але визнали пошкодження тральщика «Іван Голубець». Вибухи у Джанкої мали на меті порушити логістику окупантів на Запоріжжі та Херсонщині. В Генеральному штабі пояснили, що Джанкої як вузлова станція постійно використовується росіянами для перекидання техніки та живої сили на фронт. Удари по шляхах повинні, якщо не перервати, то ускладнити постачання. Ми комбінуємо удари або вогонь, удари ракетних військ з вогнем артилерії, з ударами авіації повітряних сил. В цей час можемо залучити ударні дрони до виконання завдань. Одна із причин або там не причина, а мети нанесення такого вогневого ураження була якраз зупинення або повністю зупинення або перешкоджання логістичному забезпеченню тих угруповань противника, які знаходяться на нашій території. Окупаційний Верховний суд Криму відкинув апеляцію і кинув жителя Сімферополя до колонії суворого режиму на 12 років. Росіяни визнали Станіслава Стеценка українським агентом. Буцімто він шпигував за російськими військовими літаками над Кримом за допомогою спеціального обладнання. А всі відомості, мовляв, передавав українській розвідці у месенджері. ФСБівці заявили, що за це бранець отримав $1300. Щоправда, з доказами в окупантів, як завжди, проблеми. Стеценко – радіоаматор, який захоплюється авіацією, а так зване спецобладнання відкрито продається в окупованому Криму. Під час облави у 2021 році в оселі Стеценка окупанти прискіпливо вивчали шалик футбольної збірної України, синьо-жовтий прапорець та сувенірну атрибутику Сімферопольського футбольного клубу «Таврія».